Знаєте, я, чесно кажучи, взагалі не планував записувати цей матеріал з певних етичних міркувань. Але от нещодавно вийшла ціла серія відео від, нібито незалежних блогерів, де ставиться під сумнів вся ідея щеплених саджанців. І це викликало такий шквал запитань у коментарях, що я просто не можу їх ігнорувати. Так от, у цих відео стверджується, мовляв, щеплені саджанці – це, виявляється, не панацея, а вся проблема філоксери, ледь не вигадана. І от у коментарях постійно запитують, а що ви думаєте про це? Я навмисно уникав відповідей. Чому? Бо вважаю, що публічно обговорювати думки колег – це не зовсім етично. Кожен має сам оцінювати інформацію. Але питань стало, просто занадто багато. І одразу хочу підкреслити, це дуже важливо, це не критика конкретних людей. Моя задача – показати факти і логіку, а от висновки вже зробите самі. Отже, що ж ми маємо по факту? З одного боку, нам пропонують якісь суб'єктивні думки, часто з елементами маніпуляції, а з іншого боку – 150 років світових наукових досліджень і фундаментальна біологія. Давайте ж розберемося, де тут правда. І почнемо, мабуть, з найцікавішого – з хронології подій. Бо вона, скажу вам, м'яко кажучи, дуже дивна. Дивіться самі. На початку лютого ми з колегами Тудором починаємо випускати матеріали про підготовку до виробництва щеплених саджанців. І тут стається, дуже цікава річ. 19 лютого виходить відео в одного блогера, 20-го – у другого, 21-го – у третього. Всі три на одну й ту саму тему. Просто збіг? Можливо. Але знаєте, що найцікавіше? Сама тема. Лютий місяць. Про що зазвичай говорять виноградарі? Відкриття виноградника, зимова обрізка, перші оці нульові обробки, закупівля фунгіцидів – точно не про філоксеру і щеплені саджанці. Це просто не сезонна тема. То чому раптом 3 дні поспіль виходять відео саме про це? І отут виникає питання, яке, я думаю, кожен собі задає. Це справді такий дивний збіг, чи за цим усім стоїть якась інша, цілком конкретна логіка? Розбиратися далі. Знаєте, у світі виноградарства просто зараз точиться справжня війна. І це не боротьба з якимись новими хворобами чи шкідниками, це битва ідей. Переконливі емоційні міфи з інтернету проти десятиліть, навіть століть наукових фактів. І на кону тут, повірте, не просто врожай, на кону здоров'я і майбутнє цілих виноградників. У цій битві помилка, що ґрунтується на дезінформації, може коштувати буквально всього. І от, власне, в чому суть цього конфлікту? З одного боку маємо світ онлайн-контенту, він дуже емоційний, він апелює до наших почуттів, він сповнений суб'єктивних думок, майстерно маніпулює термінами і, що важливо, абсолютно не соромиться переходити на особистості. Він привабливий, він може звучати дуже переконливо. А з іншого боку стоїть 150 років світової науки – фітопатологія, генетика, агрономія, глобальна практика. Це, знаєте, фундаментальні закони біології, які, на відміну від трендів у соцмережах, неможливо скасувати одним відеороликом. І що дуже важливо розуміти, це не просто якісь випадкові помилки чи недогляди, ні. Ми маємо справу з чітко продуманим рецептом, з такою собі епідемією дезінформації. Аналіз показує, що подібні відео тримаються на 3 китах. По-перше, це грубі біологічні помилки, які подають як незаперечні факти. По-друге, це маніпуляції з контекстом, де зручні дані вириваються, а все, що не вписується в теорію, ігнорується. І по-третє, коли аргументи закінчуються, починаються особистісні нападки, дискредитація опонентів. Усе разом це створює надзвичайно небезпечний коктейль, здатний ввести в оману навіть досвідчених людей. Тож, щоб розібратися у всьому цьому, почнімо з фундаменту. Давайте розвінчаємо найпоширеніші і, чесно кажучи, найнебезпечніші міфи про самого шкідника. Спиратимемось виключно на біологічні факти, щоб зрозуміти, хто ж він такий, цей ворог, бо ж боротися з ним, не знаючи його в обличчя, це просто неможливо. І ось перший міф, дуже популярний. І знаєте, дуже зручний, бо він, по суті, виправдовує бездіяльність. Стверджується, що філоксера – це така собі тимчасова проблема, що шкідник, мовляв, видихається і зникає сам по собі. За рік, 2, може 3. Звучить якось аж надто заспокійливо, правда? Але давайте подивимось, що на це каже біологія. А ось вона, біологічна реальність. І вона, м'яко кажучи, кардинально інша.
Філоксера – це карантинний об'єкт. Це не просто термін, це офіційний статус, який означає одне – вона не зникає сама по собі. Ніколи. Якщо ґрунт і клімат для неї сприятливі, вона буде паразитувати на корінні десятиліттями, повільно, рік за роком, висмоктуючи життя з куща, поки не знищить його остаточно. Ідея про самоліквідацію – це не просто міф, це дуже небезпечна казка. Добре, їдемо далі. Наступне небезпечне припущення, яке без перебільшення коштувало життя мільйонам лос. Міф звучить приблизно так. Якщо на корені є філоксера, то вона обов'язково якось проявиться і на листі. Тобто, якщо листя візуально чисте, без оцих характерних здутостей, галів, то значить і під землею все в порядку. Але саме ця логіка і веде виноградник до загибелі. І ось чому цей міф наскільки підступний. Справа в тому, що у шкідника є дві форми – коренева і листкова. І ось на чисто європейських сортах винограду, а це майже всі класичні винні сорти, що в науці звуться Vitis vinifera, листкова форма майже ніколи не розвивається. Філоксера одразу йде під землю на коріння. В результаті ми маємо картину, коли над землею листя може виглядати ідеально здоровим, зеленим, а під землею коріння вже масово уражене і повільно гине. Покладатися на чистоту листя – це, по суті, ігнорувати невидиму, але смертельну загрозу. І от що. Для тих, хто думає, що це проблема десь там, далеко, у Франції, в Італії, ось вам факти. Твердження, що в Україні філоксери немає – це просто небезпечна ілюзія. Історично її присутність зафіксована в окремих, але досить значних регіонах країни. Створювати у виноградарів таке хибне відчуття повної безпеки – це, м'яко кажучи, безвідповідальна агрономічна позиція. Ігнорування цієї загрози, сподівання на якісь чисті зони, призводить до фатальних помилок ще на етапі вибору саджанців. Іначе цього мало, до історичних даних додається ще одна величезна загроза – зміна клімату. М'які зими останніх 20 років роблять свою справу. Південні шкідники, і філоксера в тому числі, стрімко просуваються на північ. Ті регіони, які раніше вважалися занадто холодними для неї, більше не є безпечними. І покладатися сьогодні на кліматичні дані минулого століття – це, як тут дуже влучно зазначено, справжнє агрономічне самогубство. Історичні межі поширення шкідника стираються просто на наших очах. Гаразд, ми встановили. Загроза реальна, вона невидима і вона поширюється. І що тепер робити? Давайте перейдемо до рішення, яке зазнає найбільше атак від дезінформаторів – до підщеп. І подивимось, як насправді працює цей, без жодного перебільшення, рятівний інструмент світового виноградарства. Найпоширеніший міф, який можна почути, звучить так. Підщеплення працюють, а все це якась змова, щоб заробити гроші. Але це, знаєте, фундаментальне нерозуміння самої мети. Підщепи ніколи й не створювалися, щоб убивати шкідника. Їхня мета набагато важливіша – забезпечити життєздатність куща в умовах присутності філоксери. Саме завдяки цьому виноградники в Європі чи США успішно плодоносять по 50, 60, навіть 80 років на заражених землях. Без підщеп таке довголіття було б просто біологічно неможливим. А ось тут, увага, криється ключова маніпуляція. Дезінформатори дуже люблять грати на термінах «стійкість» і «толерантність». Вони кажуть, ага, підщепи ж не знищують філоксеру, значить вони не стійкі, а отже, не працюють. Але це класична підміна понять. Уявіть собі, одна рослина має непробивну броню, а інша здатність миттєво регенерувати будь-які пошкодження. Для фермера, для виноградаря результат абсолютно однаковий. Лоза живе, дає врожай і приносить прибуток. У фітопатології це називається здатністю зберігати врожай попри наявність інфекцій. І це саме те, що нам потрібно. Тепер давайте розберемося з дуже популярним міфом про те, що підщепа, мовляв, псує вино. Насправді тут все дуже просто. У рослини є чіткий поділ праці. Підщепа, тобто коріння, відповідає за силу росту, за живлення і, головне, за захист від філоксери. А от прищепа, верхня частина, зберігає 100% генетики сорту. Саме вона і тільки вона визначає смак та аромат ягід. Смакові властивості не можуть мігрувати з коріння. І найкращий доказ – всі еталонні вина Франції, Італії та й усього світу створюються саме на щеплених кущах. Так, з фактами розібралися. А тепер давайте подивимось на психологічні трюки, на маніпулятивні прийоми, які використовуються, щоб змусити людей повірити в ці міфи. Це дуже важливо, щоб уміти розпізнавати дезінформацію не лише у виноградарстві, а й у будь-якій сфері. Одна з найпоширеніших тактик – це створення так званого логічного глухого кута. Як це працює? Автор спочатку визнає, так, загроза існує, і так, щеплення – це рішення. Але тут же, буквально в наступному абзаці він заявляє, що купувати щеплені саджанці не можна, бо це рулетка.
Що в результаті? Вам створюють проблему, а потім забирають єдине дієве рішення. Слухач залишається в стані страху і розгубленості, і саме в цей момент йому пропонують якесь хибне, альтернативне рішення. Це класична маніпулятивна пастка. Ще одна улюблена тактика – це використання внутрішніх протиріч. Розрахунок на те, що ніхто не помітить. Наприклад, в одному місці автор відео може палко стверджувати – підщепи абсолютно не допомагають. А вже через кілька хвилин той самий автор визнає, що, ну так, підщепи подовжують життя куща на 15 років. Але ж стривайте, тут не сходиться. Якщо вони справді не працюють, то лоза не прожила би цих 15 років. Автор просто навмисно ховає це протиріччя в різних частинах відео, щоб створити ілюзію своєї правоти. Тобто, бачите, це не просто окремі прийоми, це ціла система. Справжній рецепт дезінформації. Береться ігнорування глобального контексту, всього світового досвіду. До цього додаються логічні протиріччя, про які ми щойно говорили. Все це базується на грубих біологічних помилках щодо життєвого циклу шкідника і щедро приправляється емоційними атаками та звинуваченнями професіоналів у жадібності. Все це змішується, і на виході ми отримуємо ілюзію експертності – контент, який виглядає дуже переконливо для непідготовленої людини. Ну і, звісно, коли закінчуються навіть псевдонаукові аргументи, в хід іде важка артилерія – перехід на особистості. Ось ця цитата на екрані – це просто хрестоматійний приклад прийому ad hominem. Це латинський вислів означає «до людини». Замість того, щоб розбирати біологічні факти, автор атакує особисто опонента, намагаючись емоційно його дискредитувати. Звинувачення в корисливості не мають абсолютно жодного відношення до біології, але як маніпуляція це працює дуже ефективно. Ось ця аналогія, до речі, ідеальна, щоб зрозуміти ще одну поширену помилку. Уявіть, що ви купили для свого авто неякісні шини, і поїздка була, м'яко кажучи, невдалою. Чи означає це, що автомобілі як клас не потрібні і взагалі є злом? Звісно, ні. Так само і тут. Часто вся критика будується на одному невдалому досвіді, коли був неправильно підібраний саджанець для конкретного ґрунту. Але звинувачувати всю технологію щеплення через це – це фундаментальна підміна понять. Це проблема вибору, а не самої технології. А тепер давайте зануримось в саму суть аргументації, розберемо, як працює маніпуляція для, скажімо так, довірливого глядача. І почнемо ми з ключового моменту – підміни понять. Дивіться, в агрономії та ботаніці є такий термін, як толеранс. І от його дуже часто перекладають і розуміють неправильно. Не як толерантність у звичному побутовому сенсі, а як стійкість або витривалість. І це принципово важливо, бо мова йде не про те, що рослина терпить проблему, а про її здатність нормально працювати і давати результат в умовах стресу. Тут треба чітко розрізняти два поняття. Є resistance – це коли рослина активно бореться, не допускає пошкоджень. А є tolerance – це коли рослина може бути пошкоджена, але все одно зберігає продуктивність, дає врожай. Тобто вона продовжує працювати навіть в умовах стресу. А стрес – це що? Це і шкідники, і хвороби, і посуха, і несприятливі ґрунти. Отже, ключова думка, яку треба зрозуміти. Коли ми говоримо, що підщепа толерантна до філоксери, це не означає, що філоксери на ній немає. Це означає, що підщепа здатна підтримувати ріст і плодоношення прищепи, навіть якщо філоксери є. Те саме стосується посухи чи засолення ґрунтів. Тобто толерантність – це не відсутність проблеми, а здатність зберігати результат, незважаючи на неї. Гаразд, з термінами розібралися. Тепер переходимо до практики і до наступного аргументу – оцієї привабливої ідеї про просте рішення. Так от, звучить теза, що проблему, виявляється, можна вирішити просто хімією. Зокрема, згадується препарат, наприклад, Movento, і робиться висновок, що, мовляв, листову форму філоксори можна ним спокійно контролювати. Але давайте подивимось на ситуацію системно, а не вибірково. Давайте просто логічно подумаємо. Якби хімічна обробка дійсно повністю вирішувала проблему філоксери, то в Європі та й у всьому світі вже давно б відмовилися від щеплення. Погляньте, Франція, Італія, Іспанія, США – вся світова багатомільярдна індустрія виноградарства стоїть на щепленій культурі. Невже вони всі чогось не знають? І тут треба розуміти один простий факт. Європейські виробники – це максимальні прагматики. Виробництво щеплених саджанців – це, по-перше, складно технологічно, по-друге, дорого, по-третє, вимагає величезних трудозатрат.
Якби існувало простіше і дешевше рішення, повірте, вони б його вже давно використовували. Але ж ні. Основою виноградарства залишається саме щеплена культура. Чому? Бо хімія може тимчасово стримувати проблему, але не дає гарантованого системного результату на роки вперед. Ми розібрали міфи, розібрали маніпуляції, а тепер давайте відійдемо від усього цього і подивимося на глобальну картину. Який же остаточний вердикт світового виноградарства, заснований на незаперечних доказах? Існує одна цифра. Вона говорить голосніше за будь-які слова. 150. Це не просто число, це 1,5 століття спроб, помилок, досліджень і, зрештою, успіху. Саме стільки часу вся світова спільнота покладається на науку про щеплення. Після страшної епідемії філоксери в 19 столітті світ не став чекати, доки шкідник самоліквідується. Франція, Італія, США, Іспанія – вся багатомільярдна глобальна індустрія виноградарства була відбудована і сьогодні стоїть саме на щеплених лозах. Якби підщепини захищали або псували вино, цієї індустрії в її сучасному вигляді просто б не існувало. Це факт. Отже, який наш фінальний висновок? Все просто. Це наука, а не рулетка. Підщепини роблять виноград безсмертним і не змушують шкідників магічно зникнути. Але вони роблять дещо набагато важливіше. Вони роблять вирощування винограду можливим у світі, де існує філоксера. Вони перетворюють гру в агрономічну рулетку на прогнозований, стабільний бізнес. Зрештою, вибір насправді дуже простий. З одного боку, 150 років глобальної науки та практики, що захищає працю та інвестиції. З іншого – рулетка, заснована на емоційному, але абсолютно хибному вірусному відео. Найкращий захист для будь-якого виноградника – це перевірені факти. Дякую за увагу.